Ну і сьогодні до Львова приїхали діти, школярі із Харківщини. Я була на вокзалі, я зустрічала цих дітлахів. Вони приїхали на запрошення депутата обласної ради Володимира Хархаліса, а також міського голови Яворова. Діти будуть тиждень перебувати на Львівщині, вони будуть ходити в гори, будуть їздити по музеях, відвідують Львів, поділилися емоціями, сказали, що вони очікують. Ну, щоб ви розуміли, що діти ці, ну, це початкова школа і класна керівничка, яка під час війни виїхала, після початку повномасштабної війни виїхала у Францію, вона з ними дистанційно вчиться. Вони буквально рік вчилися офлайн, потім почався ковід, потім війна. І вона оцих дітей як горобчиків гуртує і каже, я раз у кілька місяців все рівно приїжджаю, щоб з ними поспілкуватися. І я сказала, що от нас випускного не було, але в такий спосіб ми все рівно мусимо закінчити початкову школу. І та, і вона дала своїх юних вихованців, які закінчили 4-й клас. Та, діти війни, які навіть, от каже, ну ви розумієте, вони переживали обстріли, на них падали вікна, на них падали парти. Так, і вони зараз з візитом на Львівщині поїхали сьогодні на Яворів. Я думаю, по закінченню їхнього перебування, їхніх вакацій, ми теж з ними поспілкуємося, щоб вони поділилися враженнями. А зараз от відео з сьогодні вранці з вокзалу, зустрічі. І це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Вікторія Васильченко. А Тетяна Прошляк. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо всій нашій команді терплячих і хоробрих ельфів, які сидять за кадром і працюють в нашій команді. Мартуся, Оленка, Богданчик, Юра, Люба, Моцьомуємо. Побачимося завтра о 19-й годині. Бажаємо спокійного вечора і па-па. Так, па-па. Це діти з Харкова, це одна з харківських шкіл, звернулися до Яворівської міської ради з проханням прийняти дітей на літо на відпочинок. Ну, ініціатива сама по собі не з'явилася. Ми разом з Богданом Радилицьким, з керівником культури Яворівської міської ради, і разом з Ігорем Зробовським, головою Яворова, неодноразово були на сході. Ми їздили з допомогою, і коли наші військові частини, наш територіальний батальйон стояв в Куп'янську, то ми, окрім військової допомоги військовим, ми ще кілька разів возили гуманітарну допомогу. І таким чином ми познайомилися і з місцевою адміністрацією, і також, ну, з багатьма іншими, там, хто на сході, хто зараз в даний момент працює там і бореться на сході. І ми ще тоді казали, що ми готові, в принципі, прийняти дітей на літо. Тому що наші діти їздять в Польщу, є така можливість. Ну, розумієте, мають паспорта і так далі. Тобто це міська рада має підписано договори про співпрацю і кожного року їздять. Ну, я не знаю, чи є можливість зразу організувати таку поїздку за кордон дітям з Харкова, бо все ж таки там і документально потрібно, напевно, було готуватися. Тому ми от якийсь мінімум, що можемо зробити, це запропонували і зараз приймаємо дітей з Харкова. То, що ми обіцяли, робимо. І в рамках цього побачимо перший раз, в принципі, я перший раз організовую Богданку, щоб приймати, і міська рада. Ну супер, побачимо, як думаю, що діти будуть задоволені. Ну, з випускного не вийшло, бо війна, і якраз воно дуже було напружено у травні, якраз коли. І я вирішила цю поїздку, ну, спробували ми організувати, щоб діти запам'ятали закінчення початкової школи. Ага, замість випускного. Ви їх випускаєте. Віддає. Так, віддаю і хотіла, щоб вони запам'ятали шкільне життя не тільки перед монітором. Ковід, а потім. І я, ну, дистанційно, але кожні 3 місяці я до них приїжджаю, і ми проводимо разом час, парки, зоопарки, ну, що можливо на даний момент. Віталійчик, ми не з лісу.
А дівчинка у вас така маленька, то чи є дочка? Це сестричка, да. У них троє діточок в сім'ї, і вони найменшого залишили вдома, а з мамою ось двома. От вони жодного разу не виїжджали взагалі за межі Харківської області. Харківської області. А батьки не боялися відпускати? Боялися. Боялися? Боялися. Так, але це всі діти, які в Харкові знаходяться, виїхали. Бо багато ж дітей і за кордоном, і ну, вони не змогли до нас доєднатися. Це моя дівчинка, вона займається, вона чемпіонка Швейцарії наразі. Дві її подружки, вони, ми ще одну зустрінемо, вони в Харкові займалися. Але в Харкові зараз басейн не працює, і вони, ну це також, от, якщо б їх зустрітися разом, так все поєднало. Бо вони бачаться, ну от раз на рік, можливо. Всі ще сподіваються на Олімпіаду. Що можеш? Бо всі в Україні дітки займаються з харківськими проблемами. А як вас у Харкові зараз? Ой, ну сьогодні ніч була дуже гаряча, шахеди. Дівчинка. Я передаю вам Алінку. Аліна. Ого, як ви змінилися? Ви щоки вроді були. Ладно, все. Про зміни закінчимо. Так, все було. А де ваша школа знаходиться? А у нас школа знаходиться в центрі. І там якраз ну, район Ботанічний сад, я не знаю, може ви знаєте, але він дуже обстрілювався завжди. Ну вибачте, ще одну харків'янку побачила. Привіт! Привіт! Давайте, все побіжала, я хорошо зустрічаю. Ні, це моя сусідка, вона просто зараз живе ага. У Львові, а її мама з нами у вагоні їхала. Зустрічаю. Зараз всі у Львові зустрічаються. В нас декілька разів збирались, щоб максимально дітей зацікавити, щоб їм так організувати їхнє перебування тут, щоб вони мали різноманіття і побували в різних місцях. Проживати будуть безпосередньо в Яворові і починається екскурсія з Яворова. Тобто Яворів, місто, то, що в місті можемо показати, в наших громадах цікаві місця. Окрім того, запланована поїздка до Львова, екскурсія, поїздка в Домажир, ведмежий притулок, запланований басейн, запланована арт-терапія на козі фермі біля Новояворівська. І запланована поїздка, якщо дозволить погода і ну, все буде добре, то в суботу ми плануємо сходження на Парашку разом з дітьми організувати. Я думаю, що ми, ну, як плани я також собі так складаю, щоб також з дітьми піднятися, бо скільки разів вже хотів це зробити і постійно, знаєте, десь часу нема, десь зайнятий. Тому ми, до речі, вас запрошуємо разом, вас також запрошуємо долучитись. І думаю, що всі будуть задоволені. Хочемо на цілий день дітям в суботу запропонувати сходження на гору. Ну, от таке різноманіття, в них кожен день чимось в них є зайнятий. Здрасте. Скільки тобі років? 10. 10? Ти перший раз у Львові? Так. І що ти очікуєш? Від цих... Радость. Радость? Да. А що ти хочеш побачити? Що ти би хотів побачити? Не знаю. Ну, щось дуже класне. Не знаю, якусь річку. А у Львові? Ти про Львів ще знаєш? Про місто? Ну, так. Да. Ну, що це старе дуже місце. Ну, типа тут всякі стародавні речі. Варя. Юля. Аріна. Казала ваша наставниця, що ви спортсменки? Ми. Мама, я ви? Не Юля. А чим займаєтеся? Стрибками в воду. Стрибками в воду? Круто, вау. Вболіваєте за олімпійську збірку? Так. Та, за кого саме? За всіх. Так? А і ви теж перший раз у Львові? Ні. Ні, вона ні. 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 А ти? Перше. І що ви очікуєте від цієї вашої подорожі, від цих канікул? Восени, братаньки. Радості. Річка, що ти очікуєш, скажи? Ну, що би ви хотіли побачити таке? Ну, знаєте, приїхали тут Львів, старовинне місто, Карпати. Ну, гори там. Тому що ніколи не бачила гори. Ні, ну бачила один раз. А в горах ще не була в Карпатах?
Ні. У нас 14, а бути 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми розуміємо, що Україна є єдина. Нас постійно щось розділяло. Навіть як подивитися по тих дітях, вони ж нічим не винні того, що зараз відбувається, і їм треба адаптовуватися. Тому вони мають, от діти сказали, що і вчитель сказали, що перший раз виїхали за межі взагалі Харкова. Ну таким чином ми маємо можливість їм показати ту нашу культуру, щоб вони це не десь там чули і з боку Росії їм там на голову тиснула свою інформаційну політику, що вони мали можливість пізнати, як ми тут живемо. Що все-таки тут ми дійсно хочемо мати одну єдину неподільну державу. І для того, щоб в нас діти із заходу і діти з сходу, щоб вони однаково мислили, однаковою мовою говорили і жили і розбудовували нашу державу подальшу. Тому це досить є важливо таким чином робити такі навіть маленькі кроки. Але ну десь я хочу разом з колегою, разом з Богданом, хочемо показати, що такі речі треба ініціювати, такі речі треба пропонувати робити і щоб от таким чином ми поєднували між собою навіть там регіони і різних дітей, різні культури і так далі.